Як вирішити проблеми медичної галузі? Щоб порадитися з її представниками, народний депутат Олександр Шевченко провів зустріч із колективом обласної клінічної лікарні. Передусім тут нарікають на нестачу коштів. Необхідними медикаментами забезпечили хіба невідкладну допомогу, і ту не всіма. Пацієнтам гарантують лише харчування, препарати для наркозу та кисень. Єдиний вихід, на думку медиків, це дофінансування галузі. Цифра, вона звучить велика, але там, наприклад, тільки питання діалізу, це близько 80 мільйонів. І, тобто, цифра на папері велика, а реально для забезпечення інших нозологій грошей немає. Із цьогорічного фонду заробітної платні персоналові ОКЛ вистачить лише на 10 місяців. Усе інше, включно з витратами на утримання самого закладу, теж не передбачено. Оновлюють матеріально-технічну базу за позабюджетні кошти лікарні. Наразі саме завершують капітальний ремонт опікового відділення. Для того, щоб ми повністю завершили роботи в цьому відділенні, нам необхідно, вкрай необхідно ліжко типу клінітрон. Це ліжко дає можливість максимально швидко проводити лікування, насамперед, це дітей від різних ступенів опіку. Це взагалі окремий прилад, скажімо так, такий багатофункціональний прилад з окремою подачею повітря, з рухомим матрасом, який є протипролежневий. Тобто це закрита система, яка вартує, на жаль, багато грошей. Вирішити питання з дофінансуванням під силу саме парламентарям. Вони підтримують медзаклади й самотужки. Завдяки допомозі благодійного фонду Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ» обласну клінічну лікарню забезпечили наркозно-дихальною апаратурою та рентгенобладнанням, зокрема трьома цифровими рентгенапаратами. І саме завершують монтування нового ангіографа. Проте за власні кошти всього зробити неможливо. Тому я переконаний, що ми достукаємося до міністра охорони здоров'я, і ми зробимо все, щоб не тільки кисень і самі необхідні компоненти були, а ще й були медикаменти, ще й була переоснащена лікарня. Переконаний, що цього року лікарня отримає нове дихання в переоснащенні. І не тільки в косметичному ремонті, а й все-таки буде закуплено відповідне обладнання. Ми хочемо зрозуміти, коли буде реформа медицини, коли буде страхова медицина, і коли вже нарешті буде та колективна відповідальність суспільства за кожного, хто хворіє. За належного контролю, стверджує Олександр Шевченко, надприбутки осідатимуть не в кишенях чиновників, а в подібних лікувальних закладах, де вони життєво необхідні. Лише за рік обласна лікарня приймає на лікування близько 30 тисяч пацієнтів.